Вынужденные переселенцы сегодня пикетировали Верховную Раду, требовали права голоса на местных выборах, которые запланированы на октябрь. Таким образом, пытались убедить депутатов вынести на голосование законопроект, который защитит их избирательные права. Далее в сюжете. Под стены парламента переселенцы пришли не с пустыми руками. Депутатов встречают с плакатами. У входа поставили символическую кабинку для голосования с надписью «Вход для переселенцев запрещен». Митингующие говорят, сейчас в Верховной Раде есть 3 законопроекта по защите избирательного права переселенцев. Однако депутаты не торопятся их рассматривать. Виступаємо за прийняття закону 2501А1 для того, щоб такі, як я, активісти, які виїхали вже давно, які вже вибрали своє місце проживання, які тут платять податки, які тут працюють, які їздять тут по дорогах, ходять в поліклініки, вони мають право впливати на те, що буде відбуватися в цьому місті. Местные выборы состоятся 25 октября. Голосовать на них имеют право только члены соответствующей территориальной общины. Вынужденные переселенцы из Крыма и оккупированных районов Донецкой и Луганской областей голосовать не могут. Якщо переміщені особи вже більше року є мешканцями тої чи іншої територіальної громади України, ми вважаємо, що вони мають право реалізувати своє конституційне право. Ці страхи про те, за кого будуть голосувати переселенці, кого вони підтримують на майбутніх виборах, це ніщо в порівнянні з забезпеченням конституційних прав громадян. Организаторы акции подсчитали, право голоса на этих выборах лишают минимум 1,5 миллиона граждан, которые остались без крова из-за российской агрессии. Наталья Калинка, Заман, АТР.